Реакція президента, це була не прихована реакція, що ми будемо віддамо жорстко. Саме оця теза, що вони готові жорстко віддати помститися. Тобі болить, він тепер зрозуміє мене, якого теж болить, що 8 років вбивають моїх хлопців. А пане президент, чи не хочете ви, коли впіймають потенційного кілера, дати йому особливий захист, особливий статус, можливо, помилувати зразу тут же, не доводячи справу до суда, поговорити про його проблеми, постаратися зрозуміти його і, можливо, знайти в його очах зернинку добра. Тобто, ви розумієте, в чому цинізм влади полягає? Тобто, коли, якщо вірити словам президента, і його це зачепило, і його це болить, то тут Богу дякувати всі живі, але він готовий жорстко. А стаття передбачає довічне, це так для інформації, для глядачів. Стаття «Замах на вбивство двох і більше осіб», тобто передбачає довічно, а саме цю статтю інкримінують, ну ще й вбивство на замовлення і так далі. Там далі ми там вже не будемо зараз заходити в диспозицію 115 статті Кримінального кодексу, але тим не менше. Тобто ми розуміємо наслідки, якщо впіймають, і вони будуть жорсткі, звичайно. А чого вбивство за 8 років, а він шукає мир в очах Путіна? А чого він сьогодні себе саджає на розтяжку, говорячи, що у нас всеосяжне перемир'я, зупиняючи потяги в Авдіївку внаслідок обстрілів з боку окупантів? Тобто, якщо в тебе всеосяжне перемир'я, то тебе завтра, дурня, саджають на шпагат і кажуть, о, як казали в 90-ті, Вася, це ж нормально, давай переходимо до формули Штайнмайєра і до виборів. Ну як, безпека є, мир є, ну все, вибори. Тобто, то вже хай оприділиться, тому що, в принципі, те, що Мінськ свою місію виконав, я так думаю, так він виконав, він нам дав можливість передишки, але більше він не працює. І якщо немає оцієї безпекової частини, в принципі, вона зривається постійно, вбивають наших хлопців постійно, можна, в принципі, про політику далі не говорити. Ну, тим не менше, він сидить, за це тримається. Подивившись риторику наших західних партнерів, які кардинально змінилися з Північним потоком 2 і так далі, я говорю зараз Німеччина, Франція. Ну, ми можемо побачити, що сьогодні Мінськ зірваний, але нам його тепер вже піхають, не зважаючи на обстріли, давайте вибори. Так от, виходячи з ситуації з Шефіром, в цій ситуації я вважаю, що якщо президента заболіло, то якщо ти не збираєшся шукати зернинку добра в очах у кілера, то й нефіг шукати мир в очах Путіна і зрозумій нас, українців. Але ще і інша теза мене зачепила в цій ситуації. А чого він не хоче зрозуміти моє ставлення до Зеленського, до самого себе і таких, як я? За ебонітові палички для Беркуту проти майданівців, пам'ятаємо? За повію, яка готова брати в будь-якому вигляді з усіх сторін, це коли він мою державу Україну обзивав, то нехай зрозуміє ще і нашу ненависть до нього в цьому контексті. Не до президента, інституту президента України, а саме як до людини. Він же ж не буде вічно президентом. Ні, то, що він хоче це зробити, як Путін зробив свій час, це вже інша тема, інше питання сьогоднішньої розмови, але тим не менше, я вважаю, що в цьому і полягає цинізм влади використати ситуацію Шефіром. І наостанок. Ні для кого не секрет, що Єрмак зробив вакуум навколо Зеленського. І фактично всі ті, хто з Зеленським прийшов, ну, де сьогодні Трофімов? Ну, хтось знає, де він сьогодні? Я навіть не знаю, де. Ну, Богдан де? Ну, теж не знаю, де він. Данилюк, Рябошапка, де вони всі? Ті, хто вели Зеленського на трон. Наскільки мені відомо, Шефір також, в них там був скандал, і це не важко перевірити журналістам, що він останнім часом на Банкову і не їздив навіть. На роботу не їздив. Тоді в мене питання. Якщо його хотіли звільнити, ну, внаслідок певних маніпуляцій, там, апаратних ігор, так назвемо їх, в офісі президента, то невже ви хтось вважає, що після такого замаху Зеленський осмілиться його звільнити? Я розглядав би і цю версію. Що це вигідно самому Шефіру? Ні, то, що водій, як казала, в Шефіра сьогодні другий день народження? Ні, водія сьогодні другий день народження. Водій, можливо, був використаний взагалі в темну. В цій ситуації. Чому не розглядається ця версія? Це ж очевидна, яка лежить отут, от на поверхні. Є скандал, його хочуть звільнити, тут атрак-бабах.
такий трах-бабах, що на всю країну і на всю Європу, звичайно, що сьогодні його вже ніхто не звільнив. Ну, хто зараз каже, ні-ні, ви уволені. Ну, і третій момент. Ну, як президент каже, передали мені привіт, хто, як там, перші версії, да, там. Ви замітили, як синхронно пішли версії Подоляк, Зеленський і Арахамія? Причому Зеленський вночі, Арахамія, розумієте? Тобто, ну, в цій ситуації вбивство Шефіра потягнуло би безпосередні економічні наслідки для Зеленського. Хто буде спадкоємцем імперії? Ну, Зеленський на Шефіра переписав. Ну, вони ж друзі, там назад, я перестану бути президентом, ти мені потім назад відпишеш. Ну, можливо, якісь там домовленості, навіть нотаріальні можуть бути такі. Але у разі вбивства спадкоємцем буде не Зеленський. Тому Зеленському вбивство безпосередньо Шефіра точно не вигідно. Ну, бо це головна боль потім, що зробити з імперією. От. З другої сторони, може, та імперія сьогодні важить досить набагато менше, ніж імперія президента. Це трошки вже інший розклад, я говорю про гроші. Тобто імперія 95-го квартала набагато дешевша сьогодні, ніж імперія, яку собі колотить Зеленський, маючи такі повноваження і ці потічки, які сформувалися в рік. Ну, а що тут казати? Якщо він казав, що ми втрачаємо з бюджету близько 3 мільярдів доларів за рахунок контрабанди, сьогодні контрабандисти в санкціях, начальники митниці всі підконтрольні, поміняні, значить, в бюджеті мали появитися за цей період часу, ну, мінімум вже 1,5 мільярда плюс за рахунок митних платежів. І що, вони появилися? Ні. Значить, цих 1,5 мільярда вже пішло зовсім не в бюджет. Ну, і це зовсім інша історія. Ну, тобто, якщо коротко по ситуації з Шефіром, то я кажу, я би розглядав би версію гроші, взяв, не віддав, не відробив, ну, але це вже тоді не йшло би налякати. От, верніше, це би не йшло би на вбивство, були би, могли би налякати, ну, по-інакшому, бо тут все-таки більш реалістичний сценарій, що водій мав загинути, це виходячи з куль, водій мав загинути. А залежить від того, хто кого хотіли вбити, чи водія для привернення уваги, чи Шефіра, який сидів на задній сидіння. Тут вже можна будувати різні конспірологічні теорії. Ну і наостанок прес-конференція. Виходить Монастирський, розповідає про боротьбу з олігархами. І на тій же самій, на цьому ж самому брифінгу стоїть Шефір і каже, та я взагалі-то над чим не займаюся, я тут 95-м кварталом займаюся. Пріоритети. Тому вони самі собі суперечать. Поэтому я цей цирк дивлюся тільки з точки зору споживача. Можу взяти попкорн, кока-колу і подивитися, чим закінчиться. Ну, а безпрецедентна кількість правоохоронців, використаних при, так би мовити, огляді того лісу і того всього, ну, там їх, там, я не знаю, там на деяких фотографіях навіть важко сказати, скільки там сотень чи тисяч вже їх там використовують. Ну, це говорить про те, що грибів в лісі точно не буде. Як відреагувала Вінні Діктова? Вона сказала, що це виклик всій правоохоронній системі. Проходить буквально одна доба і на ефірі одного з телеканалів, радник Монастирського, чи він заступник зараз, хто він там, Антон Геращенко, в принципі, вже констатує, що, скоріш за все, ця історія не буде розкритою. Ну, дивіться, такі речі взагалі розкриваються або зразу, або ніколи. Ну, в цій ситуації, що, ну, вийшли вони на патрони, так, ну, патрони там румунського чи якого там виробництва чи угорського, я вже не пам'ятаю, обмежена партія для стрільби, там, для спортивних, Львів, магазин, 6 років назад працював, вже не працює. Ну, якось воно так все виглядає, ну, на що, в Україні мало патронів? Ну, трохи, ну, палівно так воно трохи виглядає. Купити патрони на своє ім'я в магазині, вони пролежали 6 років і потім спробувати ними когось застрелити. Ну, я би, по-перше, такої давності патронами навіть і не ризикував би стріляти. Ну, давайте говорити відверто, ну, 6 років патронам. Я розумію, залежить від зберігання там і так далі, бла-бла-бла, далі по тексту. От. Те, що Антон сказав, Геращенко, ну, добре ж хоч не сказав, що ми вже вийшли на слід атошників, волонтерів, ветеранів. Бо дуже багато хто вже як такий мем ходить, знаєте, в мене алібі, я був там-то, там-то, от і так далі. Ну, не знаю, чесно кажучи, ну, я зараз на це дивлюся як споживач. Споживач мене мало, я мало переймаюся цими речами в контексті тому, що як, ну, як для громадянина, ну, повірте мені, я в 90-ті жив, я знаю, що це таке.
Я б не хотів би повернення в 90-ті. Але в Черкасах ми бачимо, як заходять з автомата, розстрілюють прямо в кафе. Тут стріляють шофіра чи водія. Це вже, ну, не будемо зараз ми уточняти, як то кажуть, знову повторюватися. І в нас таких речей дуже багато відбувається. Але тут є ще один нюанс. Дивіться, що сказала Венедіктова? Виклик правоохоронній системі. Для чого призначали Монастирську? Ну, чи хтось, можливо, вірить, що ця людина, яка там стане таким глибою правоохоронної системи? Та ні. Система МВС на сьогоднішній день має сумасшедший бюджет і близько 350 тисяч особового складу. Дуже сильно Зеленському хотілося Нацгвардію підпорядкувати собі. Ну, Монастирський виконає свою місію. Він попідписує, оте все порозділяють. І, в принципі, потім його за щось просто підуть. От і все. Ну, я так думаю. Хоча, в принципі, ну, я не бачив в ньому таких зубів конкретних. Це помічник Антона Геращенка колишній. А сьогодні він став міністром, а Антон в нього там радник. Ну, це ж від перестановки до Данків сума не міняється. Система то, вона, ми ж пам'ятаємо там Луцького терориста, да? Пам'ятаємо, як працювали спецпідрозділи. Терорист вже здався, а потім починають там щось там ісполняти для картинки. Ну як же, стільки чекали і постріляти не дали, знаєте? Таке враження в мене склалося. От. Але справа в тому, що тут зараз почнуть говорити про посилення кримінального блоку. Я дивлюся, що люди Євдокімова повертаються в правоохоронну систему. А Євдокімов, я не пам'ятаю, можливо, глядачі не всі знають. Це був такий дядь, досить серйозний в правоохоронній системі. В принципі, опосередковано з ним можна пов'язати знищення багатьох людей, в тому числі Сашка Білого, з використанням силового блоку. Бо там цей прапорець повісили Авакову, але ж я ж з дитинства з Арсена Борисовича, тому говорю, як є. Аваков про вбивство Сашка Білого дізнався після того, навіть не знаючи, з якого дива взагалі це відбулося. Ну, це так. Деякі тонкощі і нюанси. Ну, суть не в тому, суть в тому, що вони з метою, це теж буде використане з метою в певній мірі закрутити гайки. Якщо ми подивимося кількість правоохоронців на душу населення, то Україна сьогодні має, ну, не така, як Росія, але далеко не втікли. От, і саме страшне, що? Справа в тому, що у світі, наприклад, діджиталізація, вона що робить? Ставляться камери, таким чином зберігаються кошти щодо робочих місць працівників поліції. Да? Тобто, якщо ми подивимося рівень розкриття, то діджиталізація дозволяє, ну, мати більший, кращий рівень розкриття будь-яких злочинів. Да? Тобто камери скрізь, там, система розпізнавання обличчя і так далі. Я був свій час в Китаї, дивився на оці програми «Безпечне місто», компанії, там різних компаній, не будемо їм сьогодні робити рекламу, тим не менше я бачу, як це працює. Це сумасшедше, це колосальна тема. От. Але в нас виходить так, гроші додаткові виділяються, камери купляються, але кількість правоохоронців росте. Якщо ми подивимося заробітну плату солдата на передовій і подивимося заробітну плату поліцейського, то ми будемо дуже сильно здивовані, що наші солдати знову, наші військові сьогодні знову голота і босота в порівнянні. Тепер другий момент. Поліцейський відпрацював зміну, прийшов додому, посадив дитину на руки, включив футбол, п'є пиво, а зранку пішов знову на роботу. Солдат зранку до ночі в окопі. Тобто різниця трошки, ну, трошки наче. І в цій ситуації, звичайно, знову формування поліцейської держави по принципу лояльності до керівництва, воно буде відбуватися. Воно вже в нас відбулося, в принципі. За що можна часто густо, з однієї сторони, ми так дбаємо про безпеку, але рівень між безпекою і порушенням свобод, цей межа, вона досить така хитка. На сьогоднішній день ми бачимо, що та кількість коштів, яка виділяється на правоохоронну систему, в загальному, якщо взяти, ну, ми могли би мати не одну з 10 армій Європи по силі, а набагато сильнішу. Ну, тим не менше, та ж сама Нацгвардія, вона ж формувалася з майданівців, тому що був виклик, була війна, люди йшли прямо на фронт. А сьогодні Нацгвардія лупить мітингарів і, в принципі, повернулися беркутівці. Левова частина беркутів сьогодні служить в різних підрозділах, силових підрозділах МВС. І лушпашать вони нас за Майдан, розказують нам на кожній акції. Дехто з них ходять в масках з тою недосмаженою куркою, емблемою беркута, спеціально, щоб спровокувати протистояння. Ми це все бачимо. Ну, вулиця це все бачить. Запиту суспільства на щось радикальне нема. Ну, нема. Реально, нема. Давайте говорити відверто. Але тим не менше тиск росте. Ну,
Тому версії Антона Геращенка залишаються версіями Антона Геращенка. Головне, що він не сказав, що вони вийшли на слід Атошки. Це вже мене радує.